Ангела Меркель підтримала ідею перенесення дати Брекзиту, але для цього, за її словами, Палата громад має ратифікувати угоду Лондона з Брюсселем. Про це канцлер Німеччини заявила Бундестазі, додавши, що Євросоюз, як і раніше, бажає уникнути виходу Великобританії зі складу ЄС. Поза тим, відтермінування Брекзиту до 30 червня, як того хоче глава уряду Британії Тереза Мей, є дещо проблематичним, оскільки в травні мають відбутися вибори до Європарламенту.